Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 22 жовтня, в студії працює ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська повідомляє, загиблих і травмованих немає, водій був тверезий. У Хмельницькому за ніч патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. Пригод в обласному центрі не було. На службу 102 надійшло 65 викликів. Зі слів інспектора, містяни скаржилися на галас уночі, пиятики в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 47 випадків. Жодної дитини не народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Ольга Дробот. Менше ремонтних робіт будуть проводити у Хмельницькому у 2020 році порівняно з минулими роками. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, в міський бюджет щороку потрапляє все менше коштів у зв'язку з децентралізацією. Децентралізація, починаючи з 2017 року, працює в іншу сторону. На міські бюджети все більше і більше навантаження видатків, які не були притаманні міським бюджетам. І при тому скорочується дохідна частина, все більше повертають так званої реверсної дотації. І окрім того, наступного року у нас забирають акциз на паливо. Тобто, на жаль, при всьому бажанні ремонтів у місті буде проводитись у 2020 році ще менше. Володар гран-прі фестивалю «Старицький театр-фест-2019» вистава «Політ над гніздом зозулі» планують показати на фестивалі «Мальпомена Таврії» у Херсоні. Про це повідомила керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко. Нагадаю, переможцем цьогорічного всеукраїнського театрального фестивалю, що відбувався у Хмельницькому з 13 до 20 жовтня, стала постановка режисера Сергія Павлюка. Її представили актори Полтавського театру Миколи Гоголя. Сам режисер працює в Херсонському театрі імені Миколи Куліша. Яку реакцію викликала постановка та як працювали над нею автори, довідалася Тетяна Ворожцова. Її репортаж ви побачите о 8-й годині. Сім дорослих та юніорів Хмельницької області боролися в складі збірної України за нагороди 9-го чемпіонату світу з комбат-дзюдзюцу в Києві. Троє стали володарями медалей, повідомляє президент обласної організації Федерації комбат-дзюдзюцу Олександр Марчук. Олена Грабарець з Хмельницького клубу «Комбат» стала чемпіонкою світу серед жінок. Микола Мартинюк, який представляє хмельницькі спортивні клуби «Комбат» та «Сокіл», став дворазовим срібним призером серед дорослих. Андрій Хрипонюк, виходець Шепетівського клубу «Юний локомотивець», також добув срібну нагороду серед юніорів. У підсумку Україна отримала командне золото. Друге місце посіла збірна Казахстану, третє – Азербайджану. Зі слів Олександра Марчука, змагалися на чемпіонаті світу з бойового джиу-джитсу 250 учасників з 20 країн світу. Готували бійців цього контактного бойового мистецтва тренери Олександр Марчук, Вадим Будзихівський, Станіслав Кушик, Олег Рудич і Дмитро Дмитрач. На тренуванні чемпіонки світу та срібних призерів змагань побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Його репортаж ви побачите в наших випусках новин о 13.30, 17.00 та в вечірніх підсумкових випусках о 19.00 та о 20.30. Наш випуск на цьому завершено. Я передаю словом колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрінемося рівно о 8.00.